Якщо ви мене не обманюєте, то ви правильно порахували гроші, а якщо обманюєте, про це ніхто не дізнається, крім фіналістів. Ми обмінюємось потім капелюхами. Якщо мені Інна прийшла смс, що в мене було більше грошей, то це ви винні. Ну, відповідно, якщо у Льоші не та сума, то винні ви. Скільки грошей публіка болградська, ну, я так розумію, тут приїжджих не менше, ніж місцевих, кинула Олексію? 690 гривень і 90 копійок. Скільки гривень публіка кинула Інні? 203 гривні 50 копійок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, той, хто дивився початок передачі, зрозуміло, що передачу можна було сьогодні не знімати, тому що все наскільки було приречено, що навіть мені дивно, що це збулося. Спасибі, що вмієте рахувати гроші так швидко. Спасибі, що вмієте рахувати гроші так швидко. До побачення. Ну, я рада за Льошу. За Льошу рада? Да. Значить, будь ласка, королівський смак, якість королівська ціна народна. Підходь, будь ласка, отримуй подарунок від нашого постійного, надійного, смачного партнера королівського смака. Тобі для щастя сьогодні не вистачило грошей, футболка також тобі. Не буду більше до тебе навіть торкатися, щоб не було потім у мене проблем. Скажи, будь ласка, спасибі усім, хто кинув. Спасибо большое за участие, за то, що я прийняла в вашому програмі участь. Ні, тим, хто тобі гроші кинув. А, спасибо большое за підтримку. Під ваші бурхливі оплески я вручаю Олексію медаль. Найкращий народний співак України. Як твоє прізвище? Козирєв, он же Шидерман. Подожди, Козирєв Ліберман, я не почув. По бабушці Шидерман. Шидерман? Да. Так як написано в паспорті? Козирєв. Ага. Олексій Козирєв став переможцем караоке на Майдані. Отримав медаль. Отримав жовту футболку про перемогу в сьогоднішній програмі. Ти отримуєш від караоке на Майдані DVD караоке, і це останнє, що ти отримуєш від нас. Нагадаю вам, шановні глядачі, що ми сюди приїхали в місто Болград вже вдруге, і ми тут з задоволенням співали під пекучим сонцем біля районної адміністрації, тому що нас сюди запросив голова Болградської районної державної адміністрації Михайло Михайлович Садоклієв. І Михайло Михайлович зараз знову-таки нагородить переможця сьогоднішньої програми. Здравствуйте ще раз. Ось новий переможець співає, я хочу вам сказати, звичайно, не Кіркоров і не навіть і не Челентано, я мав на увазі, але талановитий хлопчик. Ви знаєте, я дуже хорошо знаю Льошу Козирєва. Да? І вважаю, що він заслужено сьогодні побідив. І я хотів би від імені районної державної адміністрації вручити йому цінний подарок. Вот это вот большой красивый подарочек. Думаю, вы меня поддержите. Он заслужил сегодня этот подарок. Льоша, акуратно став призи, і ти отримуєш ще один подарунок від торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна народна. Я хочу вам сказати спасибі, що нас запросили в Болград. Приїжджайте к нам ще, у нас дуже хороші люди. Спасибі. Шановні глядачі каналу СТБ, перед вами стоїть наступна чергова, але вперше ви бачите цього хлопця, народна зірка, найкращий народний співак. Прізвище його дуже складне, і він зараз сам його скаже. Козарю. Да, Коза. Звати його Олексій. Співає він непогано. Його трошки підвчать не робити от цих от речей. І вау! І будеш класним співаком. Буде робити так. Це до кого попадеш. А я хочу вам ось що сказати. Ви не вірили, що ми можемо приїхати до вас. Ніхто не вірив. Ні Болград, ні Славутич, ні Мелітополь, ні Херсон, ні Миколаїв, ні Біла Церква. А ми взяли і приїхали. І ми по вас також приїдемо. Так що, якщо ви навіть заховуєте свої шафи і не будете хотіти співати, я вас знайду. Цілую, люблю, бувайте. Без тебя не могу дышать. Под ногами лишь небо вижу. Стой, я тебя не коснусь рукой. Ты не слышишь, ты далеко. И, наверное, не будешь ближе. Эй! Шекспир напишет мне про нас.
Ми слишком разные с тобой. Но в этот миг и в этот час я твой, я твой. Шекспир напишет мне про нас, ведь ты не так.